Ух ты, какая девушка. Любит орешки? Ну вот еще один. Спросит, который час, или пригласит в кино. Любит сладкое? Нет, скажет, что мы уже где-то виделись. Золото ей к лицу. Значит, вариант 33. Это что-то новенькое. Нежный шоколад. Цельные орехи. Новый Millennium Gold. Мы уже где-то виделись? Millennium Gold. Шоколад в золотой оправе. Спочатку посуд, малеча. Та це так довго. Ти ж знаєш, я мию Гала. З Гала бруд вмить зникає. В тебе Гала бальзам? Так. А для чого алоє вера? Алоє вера захищає мої руки. А гліцерин? А гліцерин їх пом'якшує. Вже все. Такі м'якенькі. Гала можна довіряти. О, як чудово. Що це так приємно пах? Подобається. Що це? Це Галасів сок. Щось новеньке? Так. А білизна така м'якенька. Це знову ж таки Галасів сок. Солодких тобі сніг, донечко. Ні, ніжний сніг.